процедура голосування буде така сама, як і на першому турі. Відмінністю буде те, що у бюлетені для голосування буде включено двоє кандидатів, які за підсумками голосування 31 березня набрало не більшу кількість голосів. Отже, тепер не так, як вже не 39 кандидатів буде, а лише двоє. Оголошені результати Центральна виборча комісія до 1 травня включно має встановити результати голосування, відповідно їх оприлюднити.